Ця виставка називається «Відкритий архів світлин 1920-30-х років». Нещодавно саме ці світлини Кримському дому передали саме з архівів сьогоднішнього музею в Ханському палаці, який знаходиться в Бахчисараї. Саме тут на світлинах він є якраз. Ці фото були оцифровані саме ще до окупації Криму, до 2014 року. Вони зберігалися у частної особи, що на цих світлинах якраз зображені люди, в першу чергу майстрині, які якраз працювали. Тут треба сказати, що саме 20-30 роки – це такі піднесення кримсько-татарської культури взагалі було. Ті вишиті сорочки, ті покривала, тобто марама на головах у жінок, ті мечеті старовинні. І зараз, на жаль, Крим виглядає геть інакше. І насправді той наратив, який Росія поширює і поширює по всьому світу, що буцімто Крим завжди був русський, він не є правдивим. І те, що ми бачимо на цих світлинах, показує, це фактично період прямо до депортації, що Крим ніколи не був руським, це великий міф. І саме існування кримських татар на цій землі цей наратив фактично зруйновує. Це Бахчисарай, це безпосередньо моє рідне місто, де мені пощасливилося народитися завдяки потужній боротьбі нашого національного руху кримських татар і завдяки тому, що мої батьки, їм вдалося повернутися із вигнання на свою історичну батьківщину в Крим. На цій фотографії, дуже ціннісні, старовинні, ми бачимо частину Хансараю. Це є головною архітектурною пам'яткою кримсько-татарської, взагалі архітектури. В цьому, якщо дивитися напрямку праворуч, то там знаходиться мій будинок. І ця дорога, по якій я ходила у школу.